Привіт-привіт, дорогі діти! Привіт, ребята! Раді, що ви завітали до нашої теплої студії, і ми зараз вам будемо розповідати дуже такі цікаві речі. Наприклад, як природні явища. Ну, можливо, про деякі ви і чули з них, а про деякі і довідаєтеся. Ну і що ж, про перше таке природні явище ми поговоримо. Це таке явище, як гіперган. Настю, чи чула ти щось про гіперган, чи не чула? Якщо чула, то розповідай. Да, я слышала про такое. Наверное, это гипотетический класс экстремально сильных тропических потоков. Ой-ой-ой, які складні ці явища, навіть і не зрозумілі. Ну, насправді, гіперган – це таке слово, так, можливо, воно і пов'язане якось чимось з нашим ураганом сучасним, але воно, ну, трішки нагадує ураган, а насправді це тропічний циклон. І знаєш, коли він виникає, і де він виникає, до речі, у яких місцевостях? У речках… Так, він дійсно виникає у річках, у озерах, у морях та океанах, тобто на водоймах. А ще він виникає тоді, коли після падіння якогось певного метеориту, ну або ще якихось таких аномальних явищ навіть, може виникати гіперган. А взагалі, як ти вважаєш, чи часто трапляються гіпергани, чи не часто? Я думаю, що ні, тому що вони дуже сильні і... Очень... Якби вони, напевно, частіше траплялися, то, напевно, дуже було багато хаосу на землі і взагалі будь-де, де вони трапляються. Ну, це можливо і так. Тож, на щастя, гіпергани, вони трапляються дуже рідко, ну і дуже-дуже взагалі в якихось місцевостях, які нас, дякувати Богові, не чіпають. Ну, а, власне, про це явище ми зараз і довідаємося з наступного сюжету. Малята, а чи доводилось вам чути про таке явище, як гіперган? Так, це слово чимось схоже на ураган. Але таке природнє явище сильніше та потужніше. Гіперган є тропічним циклоном. Виникає він, коли температура в океані сягає 50 градусів і нагрівається вода не від сонячних променів. Гіперган може утворитися після падіння великого астероїда чи комети, виверження вулкану або через глобальне потепління. Існує така версія, що через прояв гіперганів вимерла велика частина динозаврів. Це природнє явище може досягати швидкості до 800 км за годину, а це вдвічі більше за найшвидший автомобіль. Через гіпергани виникає шторм, який може затопити всю Австралію. Ну, власне, на воді може бути не тільки гіперган, а дуже таки багато інших природних явищ. Ну, от, наприклад, таке ще явище, як водоверть. Що це за явище? Чи чула, чи, можливо, навіть бачила ти його десь, чи ні? Да, я бачила це, коли я мою руки, і у мене завжди відбувається водоверть в воді. У раковин. Дійсно, водоверть ми можемо зробити і штучно, коли, або ж навіть, якщо наповнюючи всю ванну водою, потім, дістаючи пробку, ми спостерігаємо, як вода відбуває, і таким чином з'являється така собі водоверть. А де ще можемо спостерігати водоверть, і що це взагалі за природнє явище? Водоверть – це круговий рух. Действие. И когда сталкиваются два течения, то происходит водоворот. Дійсно. І наскільки це може загрожувати тим, хто, от, наприклад, пливе або на човні десь перебуває у річці або в озері, напевно, водоверть може якось зашкодити цим людям. Да, но иногда бывает маленький водоворот, иногда большой. Если большой, то человек может утонуть. Дійсно, так що якщо побачиш водоверть, то одразу треба схаменутись і тікати якомога далі. Ну, а власне, що це таке за явище водоверть, ми зараз і довідаємося.
коли ви миєте руки чи приймаєте душ, чи помічали, як вода відходить через спеціальний отвір, наче утворюється маленький водяний смерчик. Так і у природі є таке явище, як водоверть. Виникає воно у річці, морі чи океані та супроводжується круговими рухами води. Думаєте, там на дні хтось сьорбає воду, чи під водою теж існують урагани? Ні. Насправді водоверть з'являється, коли зустрічаються дві протилежні течії. Адже у водоймах бувають теплі течії чи холодні, швидкі чи повільні. І всі вони під дією навколишніх процесів рухаються. Вода під час водоверті може досягати великої швидкості. Коли корабель чи човен натрапить на це місце, то є великий ризик затонути. Ну, це ще далеко не всі природні явища, коли вода на нас дійсно може образитися. Ну і про останнє таке, яке ми сьогодні вам хочемо розповісти, це паводок. Ну і, можливо, ви чули або б навіть бачили, коли вода вибуває з берегів і затоплює все довкола. Настя, а чи ти спостерігала, чи, можливо, щось знаєш про таке явище? Да, я знаю, паводок происходит, когда сильные дожди, и в основном это происходит нерегулярно, и это происходит в речках. Так, або це коли, наприклад, та не тільки коли йде дощ, а коли розтає сніг. Коли це відбувається навесні, вода у річках та взагалі в озерах, водоймах, вона переповнюється і таким чином вся вода виходить із берегів і затоплює все довкола. Як ти вважаєш, а чи можна якось врятуватися від паводка, чи з цим нічого не можна зробити? Якщо дуже невеликий паводок, то, в принципі, можна з одного місця на друге перейти. Або, знаєш, ще, якщо вже застав вас паводок вдома, то треба шукати саме високе місце, вибиратися наверх, щоб уникнути взагалі такого явища. Ну, а в будь-якому разі краще тримати вдома човен, щоб можна було просто відпливсти від трагедії, від того місця і просто-напросто врятуватись. Ну, а про паводок ми зараз довідаємося трішки більше. Сильний дощ може викликати потоп. Так, це правда. Якщо дощ буде падати не один день, то річки та озера на планеті переповняться і вийдуть з берегів. І таке природнє явище називається паводок. Звідки ж береться ця зайва вода? Вода після дощів чи танення снігів стікає у річки. Тоді вона вже більше не вміщується у берегах і затоплює все навкруги. Найчастіше паводки трапляються навесні, іноді восени та влітку. Великої шкоди це явище може завдати людям, що живуть в низинах. Тож на випадок такого лиха краще мати човен. Дійсно таки дуже страшні речі, коли вода може на нас так образитися і нам нашкодити. А як ти вважаєш, чи людина винувата в цьому, що відбувається таке в природі, чи ні? Нет, я думаю, что это природное явление. Так, дійсно. Ну і таких природних явищ є дуже-дуже багато, про які ми вам розповімо трішки згодом. Ну а на сьогодні ми з вами прощаємося. Далі вас чекає мультфільм «На все добре». До побачення.